Доброго вечора. Ми вже з вами розв'язували рівняння в цілих числах. Раніше, в попередніх семестрах, ми розв'язували їх за допомогою розкладу на множники виразів. Ми розв'язували за допомогою перебору залишків. Зараз ми трошки інший спосіб розглянемо. Ну, не можу сказати, що це щось окреме. Він, як правило, йде разом з якимись іншими методами, ми будемо не шукати точний розв'язок рівняння, а ми обмежимо підозрюваних, тобто ми знайдемо якусь групу невеличку підозрюваних чисел, які будуть розв'язками, а потім вже просто простим перебором дізнаємось, хто з них є розв'язком. Ну, наприклад, будемо позначати суму цифр числа S від X. Так. Тобто, якщо там число, наприклад, 19, то S від 19 – це 1 плюс 9 – це 10. Ось. Що значить? І треба розв'язати рівняння. Рівняння в нас ось таке. X плюс S від X дорівнює 2001. Розв'язати треба в натуральних числах. Давайте думати, як це зробити. Так, тут вже помітили, що можна подивитись на ці числа за модулем 9. Але перше, що ми зробимо, ми обмежимо трошки іншим способом ці числа. Тобто, зрозуміло, що число x не може бути більше, ніж там 2001, правда? Воно не може бути більше. Ну, думаю, що це очевидно, да? Бо якщо воно 2001 або більше, то вже сума цифр числа плюс число, воно вже буде більше, ніж 2001, такого бути не може. Насправді, можна ще краще обмежити її зверху, але ми зробимо трохи інакше. Ми спочатку оцінку зліва знайдемо, тобто яке найменше значення може приймати x. От дивіться, сума цифр, якщо у нас число менше, ніж 2001, воно не може перевищувати ось таку суму, там 2, 9, 9, 9. Тобто число, яке менше, ніж 2001, у нього перша цифра не більше, ніж 2, а наступні три цифри не більше, ніж 9, 9, 9. Тобто сума цифр числа x, вона не перевищує 2 плюс 9 плюс 9 плюс 9. Ну, насправді воно строго менше, зрозуміло, що тут не може бути і двійка, і всі дев'ятки одночасно. Тобто, чесно, мабуть, було б взагалі б сказати отак. Більш чесна оцінка, більш точна. Це в нас число 28 у нас, так? Тобто, ми знаємо, що сума цифр не більше, ніж 28. Значить, число x не може бути менше, ніж 2001 мінус 28. Тобто, якщо воно буде ось таким числом, то у нас просто... Якщо воно буде менше за це число, то у нас просто не вистачить суми цифр, щоб додати до цього числа x, щоб долетіти до 2001. Тобто, в принципі, ми вже отримали якесь обмеження. Тобто, x у нас менше, ніж 2001, і більше або дорівнює, ніж 73, отак, мабуть. В принципі, можна і вже просто все перебрати, але це довго. Давайте скористаємось тим, що тут помітив Денис. Він пише, що за модулем 9x і s від x мають однаковий залишок. Тобто, якщо розглянемо це рівняння за модулем 9, то вийде, що x плюс x має такий самий залишок, як 2001. 2001 має залишок 3. Це за модулем 9. І виходить, що 2x має залишок 3. Як тоді дізнатися, який залишок у числа x за модулем 9? Ну, давайте помножимо на 5, наприклад.
5х такий самий, як 15. Ой, вибачте, на 5 помножити буде на 5х, а 10х. От 10х такий самий залишок, як у 15. І якщо поміняти 10х, викреслити 9х, бо це такий самий залишок буде. А з 15 9, то буде 6. Тобто єдиний залишок, який нам підходить, це 6. 9к плюс 6. Тобто нам вже перебір не такий великий. Числа від 1973 до 2001, у яких залишок 6. Тут в нас, ну який тут залишок? Тут залишок 17, 20. Тут залишок 2. Тобто нам плюс 4, це буде 1977. Воно має ділити, це має бути 9К плюс 6. Так, оце перше число, яке з тих, яке ми підозрюємо. Потім плюс 9. 1986. Плюс 9. 1995. Ну і вже плюс 9 вже вилітає. Тобто да, ось це числа з залишками 9К плюс 6. Як, ну давайте подивимось. Тобто вже перебір ще менше став. Тобто не всі тут числа, їх тут багато було. А тільки три числа. Якщо підставимо, тут що в нас? 1, 9, 7, 7 плюс. Тут сума цифр. Двадцять чотири, так? Це, здається, підходить. Ці, мабуть, вже не підходять. 1986 плюс така сама сума цифр. Да, це вже більше, і там теж вже буде більше. Тобто підходить тільки 1977 плюс 24. Тобто ми обмежили підозрювані розв'язки до якоїсь невеличкої кількості, просто перебрали. Давайте далі щось розв'яжемо. Ось, наприклад, задача. Вона лякає своїм зовнішнім виглядом. Ну, насправді вона не така страшна. От давайте подивимось. Знайдіть всі натуральні числа x, y, z, t, такі, що виконується така рівність. Давайте побачимо, що y, z, t. Ось тут y, z, t. От оцей x, мабуть, можна винести за дужки. Давайте. 31. А тут x помножити на y, z, t. Плюс y, плюс t. Це ось ці штучки. Плюс z, t. Плюс 1. Справа в тому, що ми можемо побачити, що число x, воно не може бути більше, ніж 1. Бо якщо x вже 2, то тут вже буде число. Тобто, якщо x хоча б двійка, то оцей вираз буде більше або дорівнює, буде більше, ніж 31 помножити на 2 і помножити на цей вираз. Зараз. Ось так. Ну, там ще якийсь хвіст буде. Не зрозуміло. Ну, неважливо, бо вже ось це буде 62. А справа стоїть 40 ось таких от чисел. То ми можемо зрозуміти, що x не може бути більше, ніж 2. Ну, добре. Давайте це підставимо тоді замість x 2. Що ми будемо мати? Отут замість х 2. Давайте скоротимо однакові доданки. Це буде 62, тут 40. 62 мінус 40. Це 22 помножити ось на цю дужку. А там не буде 1.
Ой, вибачте, я так, дійсно, вибачте. Ми ж тільки що зрозуміли, що два не може бути, може бути тільки одиничка. Да? Вибачте. Так, x у нас одиничка, бо воно натуральне менше, ніж одиничка бути не може, а 2 вже забагато. Ну, все одно, скорочуємо, тільки от 40 мінус 31, оця штука скоротиться, буде 31 помножити на zt плюс 1, дорівнює 9 на x, ну, я знову скопіюю. Ой. Так. Далі ми діємо так само. Якщо ми побачимо, що y не може бути більше, ніж, наприклад, скільки? Якщо ми помножимо, якщо y 4, то тут вже буде 9 на 4 на zt. Ну, там якийсь ще 9 на 4, 36, плюс 9t, а тут буде 31 zt плюс 31. Це менше, ніж це. 31 zt менше, ніж 36 zt. Ну, не виходить. Тобто ми точно знаємо, що y менше буде рівня, ніж 3. 4 вже забагато. Ну, тут треба просто чесно перевірити всі ці три варіанти. 1, 2, 3. Давайте підставимо, наприклад, варіант 1. Навіть давайте, щоб нам було легше, я оце zt плюс 1. От, якщо y винести, це буде 9y на zt плюс 1. Тут буде мінус 9y. На zt плюс 1, а справа залишиться 9t. І ми знаємо, що в нас y не може бути 4 і більше, бо це вже від'ємне число буде. Давайте перевіряти по черзі. Одиничка. Одиничка тут буде 22. Це якщо y 1, то це буде 22 на zt плюс 1. Дорівнює 9t. Так, дивимось. Ну, 22z то вже більше, ніж 9, бо то натуральне число. Такого бути не може. Добре, y1 ми вже, нам вже не цікаво. Тобто, y точно більше, ніж 2, менше, ніж 3. Давайте двійку перевіримо. 31 мінус 18, це в нас скільки? 13, так? 13 помножити на zt, це у нас якщо y 2, дорівнює 9t. Знову ж таки, 13 zt це вже більше, ніж 9t. Двійка теж не підходить. Ну і перевіряємо останній варіант. Y дорівнює 3. Y дорівнює 3, тоді буде 31 мінус 27. Це буде 4 на zt плюс 1, дорівнює 9t. Тут так само бачимо, що z не може бути, наприклад, 3. 3 вже забагато. 3 на 4 – це 12, це більше, ніж 9t. Тобто z або двійка, або одиничка. Давайте перевіримо z двійка. Буде 8t плюс 4. Дорівнює 9t. Вийде, що t дорівнює 4. Нормально. Якщо z одиничка, то буде 4 дорівнює 9t мінус 4t, 5t. Такого бути не може. Не може четвірка ділитись на 5. Цей варіант не підходить. Вийшло, що x у нас 1, y у нас 3, z в нас 2 і t 4. Ми постійно обмежували розв'язки якісь оцінки вішали і просто перебирали ту невеличку кількість варіантів, яка залишалася. Якщо все зрозуміло, то я перейду до наступної задачі. Наступна задача. Її можна по-різному розв'язувати, але я хочу розглянути
такий метод, я не знаю, як його формально назвати, затискання квадратами, назвемо його так. Треба розв'язати оце рівняння в цілих числах. Я хочу сказати, що ось це число 9n квадрат, це 3n в квадраті, це квадрат якогось числа, ця права частина. А що з лівою частиною? Ліва частина, виходить, має бути квадратом. Я точно знаю, що цей квадрат більше, ніж x квадрат. Ой, тут в цілих числах. Давайте спочатку вирішимо для натуральних чисел, а потім поговоримо про від'ємні числа. Що робити, якщо x від'ємний? Якщо x додатній, тоді я стверджую, що цей квадрат більше дорівнює, ніж x квадрат. Він навіть строго більше, ніж x квадрат. Тоді, але це все одно квадрат. ДЗ в який спосіб? Ну, як захочете, так і розв'язуйте в ДЗ. Може, ще Кирило Сергійович спитаєте. Що тут? Я стверджую, що це квадрат, він більше, ніж х квадрат, то він серед квадратів х плюс 1 в квадрат, х плюс 2 в квадраті, х плюс 3 в квадраті. Це якийсь квадрат, який більше, ніж х квадрат. Але насправді варіантів не так уж і багато. Чому? Бо якщо ви, наприклад, візьмете х плюс 3 в квадраті, то це вже х квадрат плюс 6х плюс 9. Це вже більше, ніж ось це. Так? Ну, якщо х там, х строго більше нуля, то тоді х квадрат плюс 3х плюс 9, воно менше, ніж х квадрат плюс 6х плюс, плюс 9. Тобто воно менше, ніж х плюс 3 в квадраті. А це означає, що цей квадрат або х плюс 1 в квадраті, або х плюс 3 в квадраті. І все. Тільки два варіанти. Ну, давайте перевіримо обидва. Тобто, може це дорівнювати х плюс 1 в квадраті? Ось такому. Давайте розкриємо дужки справа. Х квадрат плюс 2х плюс 1. Це менше, ніж ось це число. Я думаю, що це ви так бачите для додатніх х-ів. Якщо припустити, що це х плюс 2 в квадраті, тоді давайте розкладемо. Х плюс 4, х плюс 4. Скоротимо. Залишиться 5 дорівнює х. Тобто для х рівне 5, це можливо, може бути розв'язок, треба перевірити. Давайте підставимо 5. 25 плюс 15 плюс 9. Це буде 40. Ой. Це буде 49. Це квадрат, але, на жаль, це не 9n квадрат. 49 на 9 не ділиться. Тому відповідь x5 не підходить. Давайте я не помітив, що там х може бути цілим, тому ще розглянемо випадок, коли х, ну, х0. Х0 підходить, до речі. Оце не підходить. Х рівно 0 в нас підходить, бо це буде 9 дорівнювати 9n квадрат. Ну, n просто одиничка. Плюс-мінус. Одиничка, бо n квадрат дорівнює 1. І ще треба розглянути випадки, коли х менше нуля. Ну, просто у нас тоді квадрати будуть затискатись з іншої сторони. Тобто х квадрат плюс 3х плюс 9. Якщо х від'ємний, то, ну, воно в будь-якому випадку менше, ніж х квадрат. А ну, чекайте, менше, не менше, а може і рівний. Ну, от х плюс 1 в степені, ні, що х плюс 3, як раніше, в квадраті, то був х квадрат плюс 6х
плюс 9. Це вже менше, ніж ось це. Це вже менше. Тобто ми точно знаємо, що це, якщо він від'ємний, то оце менше, ніж x плюс 3, x плюс 3 в квадраті менше, ніж ось це. Так. Це з одного боку. А з іншого боку... Якщо x від'ємний. І, тоді тут просто треба все так. X мінус 1 в квадраті, він більше чи менше? X квадрат мінус 2x плюс 1 порівняти з x квадрат плюс 3x плюс 9. Це скорочується. Це в нас 5x плюс 9 порівняти з нулем. Якщо x від'ємне, по-різному. Може бути менше нуля, може бути більше нуля, залежно від того, який x. Якщо мінус 2, то менше, якщо мінус 1, тоді можна просто схитрувати і, наприклад, зараз не шукати якесь там x мінус 2 в квадраті, яке, мабуть, точно вже більше, ніж ось це значення. А можна просто перебрати окремо x мінус 1, підкласти, буде 1 мінус 3. Це буде мінус 2, то це буде 7, так? При x мінус 1 це не підходить. Тобто, якщо x мінус 1 не підходить, то можемо вважати, що x не просто менше 0, а менше, ніж мінус 1. Тобто, хоча б мінус 2. І тоді оцей вираз точно менше 0. І значить, ми знаємо, що оцей квадрат менше, ніж x мінус 1 в квадраті. Що це нам дає? Це ж послідовно йдуть квадрати, тобто, це якби, скільки x у нас від'ємний, то якби, це можна вважати як 3 мінус модуль x, так? От в квадраті, потім наступне буде, ні, краще не так. Ну, якби, у нас просто тепер розглядається не тільки додатні числа, як ми розглядали квадрати додатні, так? У нас ще є квадрати від'ємні. Мінус 2 в квадраті і так далі. І оскільки у нас оце число, воно у нас між ким і ким? Воно у нас менше, ніж x мінус 1 в квадраті, тобто це від'ємне число, тобто якесь x мінус 1 в квадраті, воно більше за ось це. Але якщо ми зробимо x плюс 3, то це x плюс 3 вже менше за це, бо воно до нуля ближче. Значить, вони десь от він поміж них. Ну, тут перебір більше. Хоча ми можемо знову ж таки схитрувати. Тобто у нас перебір зараз x плюс 2 в квадраті x плюс 1. Квадраті x квадрат. А, і все. Три варіанти. Ну, x квадрат, можливо, таке, щоб це був x квадрат. Це x має бути мінус 3. Да? X квадрат дорівнює x квадрат плюс 3x плюс 9. Це означає, що x, це скорочується, 3x дорівнює мінус 9. І тоді x дорівнює мінус 3. Треба перевірити, чи підходить це. Буде 9 мінус 9 плюс 9. А, підходить. Знов таки дев'ятка вийде. Тобто буде відповідь. X в нас буде мінус 3, а n плюс мінус 1. Це вже друга відповідь. Тобто в нас вже була відповідь 0 і плюс мінус 1. Тепер є мінус 3 плюс мінус 1. X квадрат ми перебрали. Давайте подивимось, може це бути x плюс 1 в квадраті. X квадрат плюс 3x плюс 9. Дорівнює x квадрат плюс 2x плюс 1.
Скорочуємо, скорочуємо. X дорівнює мінус 8. Угу. Ну, знову ж таки, треба перевіряти, чи підійде це мінус 8. Тобто буде 64 мінус 3 на 8 мінус 24. Плюс... Це знову 49, так? Да? 49 не підходить. Значить, варіант x плюс 1 в квадраті не підходить. Ну і останнє для перебору число x плюс 2 в квадраті. Дивимось. Що буде x квадрат плюс 3x плюс 9 дорівнює x квадрат плюс 4x плюс 4. Ми вже цей варіант у нас був вже, ми його розглядали. X дорівнює 5, але п'ятірка то не від'ємна, то ми вже це перевіряли. Все, значить, тут всі розв'язки. Ось вони. Я не кажу, що ця задача розв'язується саме таким способом, але мені треба було вам показати цей метод, бо він дуже часто зустрічається і в домашньому заданні він буде. Він іноді дуже зручний, іноді він нам навіть, я не знаю, що інше придумати, крім оцієї хитрості, що можна затиснути квадрати чи куби. Якщо питань нема, то я, давайте ще одну задачу розглянемо. І, мабуть, ми все, що треба знати з цієї теми, ми розглянемо. Далі можна буде задачки вирішувати разом. От треба вирішити рівняння в цілих числах. Знову ж таки, можливо, способів багато. Я хочу показати одну хитрість, яка часто працює, щоб обмежити перебір. Давайте з цих двох чисел x, y виберемо те, у якого модуль більше. Ну, у якого, ну, наприклад, там, вони, можливо, вони від'ємні хтось, ну, нам не цікаво, ми хочемо подивитись на число з самим великим модулем. Це x. Тепер давайте подумаємо, може цей x, модуль x, бути більше, ніж більше буде рівнем трійці. Чи можливо таке? Давайте подивимось. X квадрат плюс y квадрат. Я стверджую, що це більше буде рівня, ніж x квадрат. Я б навіть сказав так. X квадрат – це ж все одно, що модуль x квадраті. Так? Тобто це більше буде рівня, ніж 3, чи, тобто це ж модуль x помножити на модуль x, так? Давайте я цей квадрат приберу, щоб стало зрозуміло, що я далі роблю. Я хочу сказати, що ось це більше буде рівня, ніж 3 модуль x. Це якщо я припустив, що модуль x більше буде, ніж 3. Я хочу показати, що таке неможливо. І для цього я припустив, що це так, щоб зараз отримати якусь суперечність. Ну от я написав, більше буде рівня, ніж 3 модуль x. Значить, цей 3 модуль x, а ми ж знаємо, що це все має дорівнювати x плюс y плюс 2. Тобто, виходить, що x плюс 2, y плюс 2 більше буде рівня, ніж 3 модуля x. Я спеціально ці 3 модулі x розпишу як модуль x плюс модуль x плюс модуль x. Навіщо я це зробив? Зрозуміло, що x, він менше буде рівня, ніж модуль x. Думаю, що очевидно, так? Модуль – це, якщо число там 5, то його модуль – це саме число, це відстань до нуля. А якщо було б число мінус 5, то відстань від мінус 5 до нуля теж 5. Якось так. Що ще? А, ну так. Y в нас, воно менше не перевищує, ніж свій модуль, а його модуль не перевищує модуль x. Ну і двійку я, мабуть, залишу в спокій, не буду її чіпати. Виходить, що модуль x плюс 2 більше буде рівня, ніж модуль x плюс модуль x плюс модуль x. Ось така ситуація вийшла. Давайте скоротимо ці два модулі x. Вийде, що 2 більше буде рівня, ніж модуль x. Але ж ми припускали, що модуль x більше, ніж 3. Отримали суперечність. Це означає, що найбільший модуль не перевищує трійку. Що далі треба робити? Далі просто треба
розглянути не таку велику кількість варіантів. Якщо ми знаємо, що модуль X менше не перевищує трійку, то можемо, наприклад, ну, там, скажімо, нехай X це там плюс-мінус 3, наприклад. Ой, вибачте, він не перевищує двійку. Ми ж показали, що 3 це забагато. Вибачте, перебір набагато менше. Тобто, якщо ми покладемо замість X плюс-мінус 2, ну, тобто, в нас варіанти плюс-мінус 2, плюс-мінус 1, 0. Ну, давайте перевіряти. Якщо X2, 4 плюс Y квадрат дорівнює 2 плюс Y плюс 2. До речі, Y, він же теж перевищує, ну, по модулю X. Тобто, якщо тут двійка, то Y в нас теж не більше, ніж 2. Маємо 2 плюс... Ой, ну, просто скоро Y квадрат дорівнює Y, виходить, скорочується. Тобто, Y або 0, або 1. Значить, в нас є розв'язки 2, 1 і 2, 0. Йдемо далі. Якщо X... Двійку ми перевірили. Перевіряємо мінус двійку. Буде 4 плюс y квадрат дорівнює y. Так, ну це вже неможливо, бо y квадрат для цілих чисел він точно не менше, ніж y. І виходить, що 4 плюс щось не менше, ніж y дорівнює y, такого бути не може. Тобто мінус 2 не підходить. Перевіряємо одиничку, якщо модуль X, якщо X одиничка. 1 в квадраті плюс Y квадрат дорівнює 1 плюс Y плюс 2. Одиничка скорочується, Y квадрат дорівнює Y плюс 2. До речі, Y не може бути більше, ніж одиничка, бо якщо X у нас за модулем 1, а Y ми припустили, що ми вибрали X з більшим модулем. Тобто Y це або 1, або 0, або мінус 1. Ну, підставляємо. 0 не підходить, 1 не підходить, мінус 1. Мінус 1 підходить. 1, мінус 1, 2. Тобто 1, мінус 1 теж підходить. І от йдемо далі. Одиничку перевірили. Мінус одиничка. 1 в, мінус 1 в квадраті плюс Y квадрат дорівнює Y плюс 1. Це скорочується, знов таки виходить, що Y це або 0, або одиничка. Так, цей ми мінус одиничку перевірили. Останній для перевірки це 0. Якщо X 0, то буде 0 в квадраті плюс Y квадрат. Рівняє, що забудемо про той 0. Ми вже знаємо, що таке, а ні, чекайте, таке може бути. Тільки в нас, а, в нас Y має бути 0, ми ж вибрали X з більшим модулом, то якщо X по модулю 0, то Y по модулю теж 0, а 0 не дорівнює двійці. Так, тепер згадуємо, що ми насправді не маємо ніяких за умовою там властивостей, що модуль X більше, ніж модуль Y, тому треба ще до цих розв'язків додати симетричні, тобто 1, 2, 0, 2, а він так все одно є вже. І 0 мінус 1. Ну, тепер всі розв'язки є. Чи є питання? Ну, якщо питань немає, то давайте зробимо невеличку перерву. 5 хвилин. І в 18:40 повернемось назад. Так, що ж, ну, повертаємось до нашої теми. Така задача. Нам відомо про ці невід'ємні числа, тобто такі, що більше дорівнює за 0, про числа А, Б, С,
Відомо, що 28А плюс 30Б плюс 31С – це 365. Треба довести, що сума чисел А плюс Б плюс С – це 12. Чи є якісь ідеї, як можна розв'язувати цю задачу? Як за допомогою обмежень? Як обмежити? Павло пише, що 28 помножити на А плюс Б плюс С менше за 365. Ну, це точно правда, бо виходить, що ми тут усюди зменшили числа до 28. Все правильно. Денис пише, що 31 помножити на А плюс Б плюс С. Це вже більше, ніж 365. Згоден. Ну і все, не зрозуміло, що все. Скорочуємо, ну, мабуть, ви маєте на увазі, що число, так? 365 ділимо на 28. А з іншого боку, воно має бути більше, ніж 365 ділить на 31. Що це за числа будуть? Чому 11 і 13? 365 поділити на 28, це буде 13 чи що? Я так не думаю. Це буде більше, ніж 13. На жаль, це буде 13 і щось, якийсь хвостик. Шістдесят п'ять поділити на 31, це буде 11 з чимось. Плюс хвостик якийсь додатній. Тобто, з одного боку, зрозуміло, що якщо ця сума більша, ніж 11 з чимось, то воно точно не менше, ніж 12. Це ж ціле число, так? А з іншого боку, вона не перевищує, ну, тобто 14 вона вже бути не може, вона не більше, ніж 13. Тобто у нас вийшло, що поки що два варіанти, або 12, або 13. Ну, я думаю, що ви розумієте, що коли ми вже можемо перевіряти явно ці числа, то, наприклад, варіант 13 буде легко перевірити. Давайте припустимо, що А плюс Б плюс С – це 13. Як тоді з цим це співставити?
От хтось написав, що якщо поміняти c на 13 мінус a мінус b, тобто 28a плюс 30b плюс 31 на 13 мінус a мінус b дорівнює 365. Ну, це все одно, що відняти просто 13 разів а плюс b плюс c. Ну, давайте подивимося, що вийде. Що таке взагалі 13, 31 помножити на 13, 403. Коли виходить? Мінус 31а, це плюс 465. Мабуть, треба трошки інакше зробити. Ну, добре, вже як робимо. 403 мінус 365 – це 35 плюс 3, тобто 38, дорівнює 3а плюс b. Ну, чому б і ні? Може і може таке бути, якщо а якесь там 13. Давайте краще не так зробимо. Давайте краще зробимо інакше. Давайте віднімемо від цього всього мінус 30 на плюс b плюс c. Тоді що вийде? Вийде, тут буде мінус 2а, тут буде 0, а тут c. А що таке 30 на a плюс b плюс c? Це 30 на 13. Це у нас скільки? 30 на 13, 390. Тобто 365 мінус 390. Це мінус 25. Тобто мінус 2а плюс c дорівнює мінус 25. Ми знаємо, що a плюс b плюс c – це в сумі не перевищує 13. Тобто а це максимум 13. Тобто мінус 26, в принципі, ми можемо отримати, але тоді, щоб було 25, треба плюс 1 зробити. Але тоді вже буде 13 плюс 1, це вже буде 14. Тобто, якщо а максимум 12, то це буде на 12. Мінус 24 і ще плюс c невід'ємно. Ми мінус 25 ніяк не отримаємо. Суперечність. Тобто, виходить, що не може бути а плюс b плюс c 13. Ось, тобто залишається тільки один варіант, а плюс b плюс c 12. Чи є питання? Задача? Нема питання. Нема. Угу. О, давайте зараз, мабуть, Кирило Сергійович продовжить. Задачку я тільки умову скажу. Чи може добуток двох послідовних натуральних чисел, тобто там якесь n, n плюс 1, дорівнювати двох послідовних, добутку двох послідовних парних чисел. Тобто якесь там 2m і 2m плюс 2. Чи може таке бути? От така задача. Кирило Сергійович, а ви можете продовжити замість мене? Так, зараз я зроблю ще. Я не впевнений, бо я не знаю, як вони вирішуються. Думаю, що ви вирішите. Думаю, що по ходу розберемося. Зараз чат. Да, чи може добуток двох послідовних натуральних чисел дорівнювати добутку двох послідовних парних чисел? А, ну це інтерактив, це ж не я маю вирішувати. Тоді все добре.
які є ідеї. Ну, там виходить, що або N, в мене чутно, так? Так, чутно. Так. Ну що, або N плюс 1, так як одне з них буде обов'язково на фарму, а в, ну, а в правій частині буде ділитися на 8, тобто або N ділиться на 8, або N плюс 1 ділиться на 8. Або N ділиться на 8, або N плюс 1 ділиться на 8. Ну, добре, а чому таких чисел не можна знайти, чи як їх після цього знайти? Це просто як одне звуження виходить. Ну, це правда. Тобто тут одне з двох послідовних парних чисел обов'язково ділиться на 4. А одне не ділиться. Тому одне ділиться на 4, друге на 2, на 8 і тому. А одне з чисел обов'язково парне, а одне непарне. Те, яке непарне, наділося на 2, те, яке парне, наділося на 8. Не той колір якийсь. О, це той колір. Це правда, але це не дає нам відповіді, чи може добутки бути рівним. Які є ще ідеї? Нічого схожого ж на лекції, здається, не було. Давайте взагалі почнемо з того, що винесемо два в скобки. Так, добре. Мені тут пише, що розв'язок, який був в мене через винесення за скобки, він не в тему лекції. Тема лекції, що обмеження, і будемо вирішувати через обмеження. Але це відповідає на питання, яке там хтось задавав впродовж лексії, чи буде УДЗ приймати якийсь інший спосіб. Будь-який спосіб, будь-який розв'язок задачі буде прийматися у домашньому завданні. Добре, давайте не будемо виносити за скобки. Я потім, ну, оскільки я вже почав, я покажу, як через винесення за скобки це можна було вирішувати, але поки не буде. Давайте подивимось, як 2М і N можуть бути пов'язані. Можуть бути пов'язані. Чи може бути, яке з них може бути там більше, менше. Виходить, що
2m. Якщо 2m буде дорівнювати n або більше n, то тоді воно, ну тоді ця права частина буде обов'язково більше. Бо тоді 2m плюс 2 буде більше, буде строго більше, ніж m плюс 1. Бо ми до лівої частини 2 додали до правої. Хоча ми... там виходить, що якщо воно буде менше n, тоді 2m плюс... якщо менше, тоді 2m плюс 2 буде менше, ніж... А, там ж можуть бути парні цілі числа, правильно? Тобто ми від'ємо там чи ще? Натуральних. Ну, якщо вони від'ємні, ну, нехай тут мінус 4, а тут мінус 2, то ми їх замінимо на додатні, просто мінус поміняємо і менше, і більше поміняємо місцями. Ну, як, тож, якщо вони від'ємні, то знайдеться... ще пара чисел натуральних, які додатні. Ну, і для яких та сама мова виконується. Тому можна вважати, що, що m додатні. Так, і за 0, ну, вона теж виходить, тому так, розумію. Тоді виходить, що воно буде менше дорівнювати n плюс 1, ось ця штука. Отже, буде довготок менше, тобто воно не буде дорівнювати. Так, да, і маємо протиріччя. Тобто, якщо 2m, ще раз, порівняємо числа 2m і n. Якщо 2m, n чи більше, то 2m плюс 2 більше за n плюс 1. Бо тут ми до однакових чисел додали, ну, до більшого числа, додали більше, ніж до меншого числа. Якщо 2m менше n, значить 2m плюс 1 менше, ніж n плюс 1. А якщо додати ще одиницю, оскільки це натуральні числа, то буде менше дорівнювати. Ну, ми не можемо перестрибнути через n в натуральних числах, якщо ми додали 1. Було менше, додали 1. Не могло стати більше. А якщо це менше і це менше дорівнює, то добуток строго менше, ніж добуток цих. От. Тому такої рівності не може бути. Що я хотів зробити, ну це, да, це не в тему лекції. Знову ж таки, ще раз, якщо m менше 0, то m1 дорівнює мінус m плюс 1. І це буде більше 0. А відповідно m1 плюс 1 дорівнює мінус m1. Це також більше 0. І для числа m1 2m, 2m1 на 2m1 плюс 1, це якраз мінус m. Це якраз буде таке саме число, тому можна розглядати для додатніх чисел. От. Що я хотів робити, це n на m плюс 1 дорівнює 4m на m плюс 1, ці числа взаємно прості, n і m плюс 1. І m плюс 1 взаємно прості. Тому n плюс 1, наприклад, має дільники тільки спільні з одним з них, і n має спільні дільники тільки з іншим з них. І рівно одне число з них ділиться на 2, тому у нас є або варіант, що n дорівнює m, n плюс 1 дорівнює 4 на m плюс 1, або варіант n дорівнює m, 4m, n плюс 1 дорівнює m плюс 1, ну, або навпаки, або варіант n дорівнює m плюс 1, n плюс 1 дорівнює 4m, або варіант, що, ну, да, тут скобки, тут такі дужки. А, стоп, да, мені кажуть, так не можна, да, тому що намагався вирішити цю задачу за хвилину, коли мені сказали, що мені треба вирішувати лекцію. Да. Да, так не можна, стоп, так не можна, тому що в них між собою спільний дільник одиниця, m може бути, наприклад, 6,
і n ділиться на 2, а n плюс 1 ділиться на 3. Тобто може бути теоретично варіант, що n, ну от m 6 і n дорівнює 2 звідси на 4, а n плюс 1 було б 3 звідси на n плюс 1. Ну і там так просто не спрацює. Добре. Добре, так не працює. Але от з обмеженнями працює. Ні, давайте йти далі. О, наступна задача. Мені здається, наступна задача простіша. Рівняння x в степені x плюс 2y в степені y дорівнює z в степені z. Треба довести, що воно не має рішень розв'язків у натуральних числах. Що ми будемо робити і як будемо на це дивитись. Що ми будемо обмежувати і що з цього випливає. Так, взагалі, думаєте, давайте, ну, принаймні, запишемо, що в нас x і y менше за z. Ну, це очевидно, тому що, якщо, ну, бо інакше x в степені y вже буде дорівнювати, ну, більше дорівнює z в степені z, а всі числа додатні, чи y в степені y буде більше, ніж z в степені z. Так, нам пишуть z в степені z плюс 1 та z в степені z мінус 1. І що нам з цим робити? А, ну, може, тут немає скобок, може, нам пишуть, що z в степені z плюс 1 і z в степені z мінус 1. А що нам робити з цими числами?
вираз буде менше, ніж z в степені z мінус 1. Тобто x в степені x плюс 2y в степені y буде менше, ніж z в степені z мінус 1. Чому? Нам достатньо того, що він буде менше, ніж z в степені z. X степені x плюс 2y в степені y менше, ніж z в степені z мінус 1. Я не знаю, чому. Ідея взяти z мінус 1 хороша. Якщо x, y менше z, то можна написати, що x, y менше дорівнює, ніж z мінус 1. Ну, це правда в натуральних числах. Якщо x і y менше, ніж дорівнює, ніж z мінус 1, давайте спробуємо обмежити цей вираз. І в нас щось вийде.
У нас вийде, що x степені x тоді менше дорівнює z мінус 1 в степені z мінус 1. А y в степені y також. Тому оцей вираз a він менше дорівнює, ніж 3 на z мінус 1 в степені z мінус 1. А з іншого боку, а дорівнює z в степені z. Тому ми маємо рівняння, що z в степені z менше дорівнює, ніж 3 на z мінус 1 в степені z мінус 1. А ще ми можемо сказати, що впливає з цього рівняння. І чому? Z в степені z – це z помножити на z в степені z мінус 1. І тому воно більше, ніж z помножити на z мінус 1 в степені z мінус 1. В степені z мінус 1. І дійсно, як нам і пишуть в чаті, що з цього випливає, що якщо 3 на z мінус 1 в степені z мінус 1 більше, ніж z, на z мінус 1 в степені мінус 1, що z менше 3, 3 більше z. А тоді у нас числа натуральні, нам достатньо перебрати z дорівнює 1. Ну, очевидно, цього не може бути, бо x, y принаймні 1. І z дорівнює 2. Маємо x в степені x плюс 2, y в степені y дорівнює 2 в квадраті. Ну, якщо x або y 2, то це вже 2 в квадраті, чи навіть 2 на 2 в квадраті. Тому x і y 1, 1 в степені 1 плюс 2 на 1 в степені 1 дорівнює 2 в квадраті. Ну, це не так, тому що це 3, а це 4. Тому це не підходить. Z2 не, z1 не підходить, z2 не підходить. А z3 не підходить, бо тоді ліва частина завжди менше дорівнює цього, а права частина більше. Да. 3 на z мінус 1 в степені z мінус 1. Обмежили z трійкою, менше 3, перевірили, 3 чи більше не може бути, тому що зліва виходить замало. Таким чином обмежили і показали, що все підходить. Якщо питань немає, наступна задача, ну ця має бути простішою, тому що от схожа на цю точно була на лекції. Там щось було з x квадрат, y квадрат. Ну і також треба щось чимось обмежувати. А тут в цілих числах. Ну, це, мабуть, не дуже важливо.
О, тут точно буде два варіанти розв'язки. Менше, ніж x мінус y у квадраті. Давайте все запишемо. X квадрат мінус x y плюс y квадрат менше, ніж x мінус y у квадраті. Ну, мені здається, що це не дуже, правда? Ну, це x квадрат мінус x, y плюс y квадрат менше, ніж x квадрат мінус 2x, y плюс y квадрат. X квадрат, y квадрат скорочується, і маємо, що x, y один скорочується, і маємо, що x, y менше нуля. Якщо xy менше нуля, то це правда. А, ні, один розв'язок. Ні, знаю, один розв'язок, добре. Але ще проблема в тому, що ну, якщо ми це отримаємо, то ну, нехай воно менше, то проблема в тому, що x плюс y менше, ніж x мінус y в квадраті. Це нам мало що дає. Ну, бо x і y можуть відрізнятися на 2. І вони можуть бути від'ємними. А, ну точніше, навпаки, x і y можуть бути, ну там условно, 7 плюс 100, це 107, а тут 100 мінус 7 в квадраті, це дуже багато. Тобто можна просто взяти там x і y, щоб у них була велика різниця, і квадрат буде більше, ніж сума. І все добре. І якщо ми хочемо так вирішувати, то нам краще сказати, що x квадрат мінус x, y плюс y квадраті. Більше за x мінус y квадраті. Ну, це буде за x, y більше нуля. Тоді x плюс y більше, ніж x мінус y в квадраті, але це знову нам нічого не дає, тому що, знову ж таки, x і y тоді можуть відрізнятися на мало. Тобто там 5 плюс 7 більше, ніж 5 мінус 7 в квадраті, більше, ніж 4, все правда. Там 19 плюс 20 більше, ніж 1. Тобто це нам також нічого не дає. Ну і
це, здається, нічого не дає. Давайте знову порівнювати x і y. У нас була схожа задача. Ми шукали найбільше, щоб знайти найбільше там x квадрат, y квадрат, і з цим щось робили. Давайте спробуємо те саме. Тобто давайте у нас x більше дорівнює y. Але оскільки у нас від'ємні числа, давайте x за модулем більше дорівнює y за модулем. Не давайте перенесемо все в ліву-вправу частину, щоб у нас все було тільки з плюсом. Я переніс x, y вліво і поміняв частини місцями. У нас нехай модуль x більше дорівнює модуль y. Що тоді? Ну, нехай навіть модуль x, може так буде ще простіше, більше модуль y. Потім окремо розглянемо, якщо вони рівні. Давайте подивимося, що у нас з іксом. У нас тут x квадрат, а тут x помножити на y плюс 1. І якщо модуль x більше за модуль y, то модуль x більше дорівнює за модуль y плюс 1. Ну, а це більше дорівнює, ніж модуль y плюс 1. Я щось не так написав. Ні, я все так написав. Модуль y плюс 1 більше дорівнює, ніж модуль y плюс 1. Бо якщо y додатня, то це те саме, а якщо y від'ємна, то y плюс 1 за модулем менше, ніж модуль y плюс 1. Тому x квадрат дорівнює модуль x помножити на модуль x більше дорівнює, ніж модуль x помножити на модуль y плюс 1. І це дорівнює модуль x на y плюс 1. Це більше дорівнює, ніж x на y плюс 1. Тобто в нас x квадрат
буде більше дорівнює x на y плюс 1. А що у нас залишилось? Y квадрат і y. Але y квадрат завжди більше дорівнює y. Для цілих чисел. Для нуля дорівнює, а якщо більше, то y квадрат – це модуль y помножити на модуль y. Це більше дорівнює модуль y, тому що модуль y принаймні 1. Ну, а модуль y більше дорівнює y. Тому в нас x квадрат плюс y квадрат більше дорівнює, ніж x плюс y. Тобто в нас x квадрат, якщо ми складемо y квадрат, більше дорівнює, ніж x плюс y. А коли дорівнює? Коли має бути і тут дорівнює, і тут дорівнює. Тобто в нас x квадрат дорівнює x на y плюс 1, і y квадрат дорівнює y. Що це означає? По-перше, x може дорівнювати 0. Ну, я б хотів сказати, що це означає x дорівнює y плюс 1, але це не означає, що x дорівнює y плюс 1, тому що на 0 ділити не можна. Давайте розберемо x0 і давайте одразу розберемо x0 в початковому рівнянні, щоб не було потім питань в інших місцях, якщо вони можуть бути. Якщо x0, то в нас є y дорівнює y квадраті. Ось цього випливає, що y більше дорівнює 0. Ну, y, добре, неважливо, як це вирішувати, це достатньо просто. В нас y дорівнює 0 або 1. Тобто xy дорівнює 0, 0. І 0,1. Це якщо x дорівнює 0. І це всі розв'язки. Далі можна вважати, що x не дорівнює 0, а тоді ми тут можемо поділити на x. Маємо x дорівнює y плюс 1. А y дорівнює або 0, або 1. Тоді ці обидві умови будуть правдиві. Тобто це означає, що або x дорівнює 1, y дорівнює 0, або x дорівнює 2, y дорівнює 1. Це підходить, бо тоді ці дві умови рівні, значить ці дві рівності, значить сума рівність. І що ще залишилось? Це було, якщо модуль x більше за модуль y. Якщо модуль x дорівнює модуль y, то одразу перевіримо початкове рівняння. Тобто в нас x дорівнює або y, або мінус y, якщо вони за модулем дорівнюють. Підставимо ці два випадки, розберемо ці два випадки. Тобто якщо x дорівнює y, то в нас маємо рівняння 2x дорівнює x квадрат мінус x квадрат плюс x квадрат x квадрат. Це означає, що або x дорівнює 0, або x дорівнює 2. Якщо x дорівнює мінус y, то це 0. Тут буде x квадрат і мінус x на мінус y, це буде плюс x квадрат, 3x квадрат. X дорівнює 0. Тобто тут тут x дорівнює y, тож тут x дорівнює 0, y дорівнює 0, x2, y2. А тут x0, y дорівнює 0, ми вже 0 розглянули. І тут розв'язки 1, 0, який ми вже отримали як 0, 1, і 2, 1, 1, 2. Тобто, якщо ми запишемо всі розв'язки, то у нас вийде, що xy 0, 0, 0, 1, 1, 0, 1, 2, 2, 1 і 2, 2. І це всі розв'язки. Розглянули 0, показали, що x і y за модулем відрізняються або не відрізняються, розглянули ці випадки, або відрізняються не більше, ніж на 1. Бо вони відрізняються не менше, ніж на 1, з цього випливає, що вони мають відрізнятися рівно на 1.
Ну і далі розглянули.